І в нас такий сьогодні, ми його так назвали, емоційний ефір, адже дійсно дуже багато емоцій, емоції різні, і ми продовжуємо про них говорити. Насамперед про інтригу за чемпіонство у чемпіонаті України, яка тривала до матчу Шахтар-Зорня. Верніше, до 89-ї хвилини, адже саме у цей мить Тайсон забив вирішальний м'яч. Детальніше про цей поєдинок розповість наш кореспондент. Непростий тиждень був у Зорі, могла й голова закрутитися. КДК дискваліфікував Сватка і майже залишив Вернедуба без центральних оборонців. З іншого боку, штурмували несумлінні журналісти. Звинуватили Зорю у великій кількості суддівських рішень на їхню користь. Совість можна продати. Ну, купіть її, ні за які гроші ти не купиш. От той прес, який був на арбітрів, це в першу чергу на арбітрів. Некоторі експерти, там, якби, вони чуть-чуть перегинають палку в своїй любові к Шахтеру і ненависті ко всім остальним. Початок матчу був таким же агресивним, як і події після нього. Зоря втекла у першу контратаку. Караваєв пропустив м'яч на Громова після передачі Юрі. Артем не забив з кількох метрів. П'ятов дуже вдало прикрив ближній кут воріт. Подібних гольових ситуацій Зоря у першому таймі більше не створила. Команда Вернедуба буксувала. Грала невпевнено, але краще за Андрієвського перший тайм не описати. Ну, наверное, как всегда, синдром Шахтера и Динамо вышли обосранные, наверное. Почему-то боялись держать мяч, хотя поле позволяло, и моментами тоже было. Так пасик-пасик играли, выбегали тоже. Не знаю, в чем была боязнь, потом во втором тайме уже поняли, что можно спокойно держать мяч и контролировать. До цього розуміння Зоря встигла пропустити. Фред зіграв у стіночку з Тайсоном і вчасно побачив Ферейру. Аргентинця забули у штрафному майданчику, де він найнебезпечніший. Офсайду теж не було. Гордієнко затримався і не витримав лінію. Для Факундо це вже 21-й гол у чемпіонаті. Непогана реклама для потенційного переходу. А інформації багато. Перед грою ширилися чутки, що аргентинець підписав контракт з Бешикташем. Турки навіть надавали документальне підтвердження. Ні, це неправда. Я не говорив з Бешикташем. Я не знаю, звідки взялися документи в інтернеті. Люди говорили мені про це, але я ні з ким не контактував. Перший тайм Зоря провалила. Коваленко міг зробити перевагу комфортнішою та лише розім'яв Лудіна. До того його активно розігрівав Вернедуб, розривав за неточні передачі. Я за передачу, тому що і так нічого не вийшло, він ще цей м'яч б'є, куди попало. Ну, йди, поіграй, чого боятися. Другий тайм Шахтар агресивно почав, Тайсон небезпечно влучив у стійку. Зорі потрібно було щось змінювати, і Вернедуб пішов ва-банк. Замість захисника Ельбоазаті випустив нападника Кочергіна. Менше двох хвилин Зоря забила. Луньо продерся флангом, пробив у голову Юрі, і м'яч несподівано опинився в воротах. Як показує один з повторів, бразилець зачепив його рукою. Але Юрій радів так, ніби забив найбільш трудовий гол у кар'єрі. Скинув футболку, за що потім отримав попередження, і довго святкував. Кочергін теж цікаво привітав дружнім ляпасом. Юрій забив ще раз, але після свистка. За таке арбітер міг показати ще одну жовту. Чи то через втому, чи через ляпас Кочергіна, але Юрій кілька разів просив заміну. Вернедуб бачив, але просив грати до останнього. Не витримують вони такого напряження, ребятам по 20 років, ще сильно молоді. Юрій, я думаю, забив, може, щось і боліло, але молодець, дотерпів. Звісно, тяжело, хто як, хто скільки зіграв, наєлись, може бути, вже під кінець чемпіонату. Ну, і у мене вже в кінці немного судороги, ну, потрібно було проявляти характер. Нарешті характер показав Лунін. Йому не щастило в попередніх поєдинках, але другий тайм Шахтарем – серія неймовірних сейвів. Навіть удар Фреда з ходу з кількох метрів голкіпер потягнув. Дуже впевнена гра Луніна. Він сьогодні рази 4 виграв в таких дохлих, можна сказати, моментах. По задниці треба дати, щоб так же працював. Лунін тягнув не лише удари, а й інтригу. Зоря майже забила вдруге. Все почалося з жорсткого відбору Андрієвського, де він швидше за все фолив. Кочергін отримав передачу, протягнув м'яч і вирішив зіграти нестандартно, але не зміг перекинути п'ятого. Натомість потім нестандартні ходи демонстрував Тайсон. Після матчу гендиректор Зорі Сергій Рафаїлов кумедно копіював бразильця. Мовляв, як тобі вдалося так пробігти? Капітан Шахтаря взяв гру на себе. На неймовірній швидкості пролетів повз чотирьох опонентів і забив. Гол золотий і за красою, і за важливістю для команди. Його неможливо догнати. Він з м'ячем швидше біжить, ніж без м'яча.
друг на друга понадеялись, и там мог я уже сыграть и перекрыть просто ход, когда Тайсон бежал, и потом поздно уже среагировал, и он уже был в штрафной зоне, уже не хотел фалить, и он так и пробежал. П'ято упав на коліна, Фонсека рванув з місця і побіг святкувати з командою. Цей гол означав більше, ніж просто перемога у грі. Та, блін, ну всі побіжали. Ну що тут говорити? Та всі розуміли, що ці очки можуть стати золотими для нас. Для «Зорі» вони могли стати бронзовими, але не судилося. Луганці ще вірять у третє місце, а «Шахтар» потроху святкує. Крім Степаненка, який щось не поділив з Фонсекою. 2-1 «Шахтар» переміг у Харкові, і лише фантастика не дасть їм стати чемпіонами у наступній грі з «Вересом». Ну от «Шахтар». «Шахтар» ну важко, все рівно непросто. Не так, як хотілося «Шахтарю». Так само напруга якась певна була. Ну не знали, що «Динамо» втратили очки. В принципі, спокійно перемагає все, Макс. Ну, сказав же, по-моєму, Андрієвський, як как «Заря» вийшла. Як? Ну, переляканими. Ну, чуть-чуть. Так, скажімо так. Чуть-чуть, да. Ну, але все рівно непросто. Шахтарю все рівно непросто. Гра-то яка, ти ж бачив, яка гра непроста була. Там і як вони понеслись після цього гола, ну, то есть, понервничать Зорька їх все-таки заставила. Іграли неплохо. Перший тайм, да, ні шатка, ні валка, але во второму таймі поінтересніше. І Зоря себе самою в першому таймі. Казалось, и по большому счету доставил достаточно проблем. Хотя и в первом тайме там у Громова был хороший момент при счете 0-0. Саш. Больше таких матчей, тем и будет интереснее наш чемпионат. Еще раз скажу. Чтобы не был чемпионат у нас между Шахтер. Шахтер чемпион же? Ну, можно сказать, что да. Верес и Динамо. Конечно, хотелось бы, чтобы до последнего матча, вот последний матч, когда Динамо-Шахтер был. Ну, чи можна вважати «Шахтар» чемпіоном? Таке опитування ми повісили у нашому твіттері. І ось, як відповіли люди, наскільки вони вірять в теоретичні шанси «Динамо». Ну, практично не вірять. 75% наших опитували людей, яких ми опитали, вважають, що «Шахтар» чемпіон. Моменти. Моменти цього поєдинку. Давайте проговоримо, тому що Максим розпочав говорити. Ми побачили матеріал. Давайте подивимося самі в студії, зрозуміємо все-таки, що відбувалося на футбольному полі, які моменти були в обох команд. Бернадо був незадоволений, тому що команда справді. Для команди зайняти третє місце дуже важливо, тому що це прямий вихід в Лігу Європи. Це гроші, це хороший стимул, це хороша історія. І безперечно, що зараз не так просто. Постійно Юрій Миколаївич там апелював до арбітра, чимось був незадоволений, і він постійно якось не так все говорив, як не так робив, знаєте, якби неспокійно, неспокійно. Не так, як ти зараз. Не так, як я себе, тому що, в принципі, знаєш, насправді дуже емоційні були матчі. От два матчі були дуже емоційні, крім того, та ситуація, яка сталася, що нарешті затримали тих людей, які організовують договірні матчі, будемо сподіватися, що вийдуть на якусь там цей, безперечно, що це все додає емоцій. Взагалі, якщо говорити безпосередньо про саму «Зорю», то все рівно я не можу зрозуміти. Не можна грати проти «Шахтаря», проти «Динамо» футбол, щоб обов'язково закриватися, відбиватися, чи що, Саш? Та проти всіх можна грати в футбол, чому ні? Ми ж той же самий «Заря» виходить проти інших суперників, грає ж футбол, в свій футбол, в який вони вміють. Может быть, они здесь подсознанием думают, что вот они выходят против «Динамо» или против «Шахтера», и что они слабее. Они сами говорят об этом, но я бы не сказал, что отбивалась «Заря» и отбивался «Мариуполь». То есть играли, да, подспудно все-таки, больше уважая соперника, нежели то нужно, но тем не менее я не сказал бы, что тут какие-то отбивания были. То есть игра достаточно интересная была. Ну, синдром «Динамо» Шахтаря, сказал Андреевский, есть? Ну, он же говорил, это не я говорю. Потому он много чего наговорил в своем интервью прикольного, скажем так. Ну, але, знову ж таки, эмоции и синдром «Динамо». «Динамо» взагалі, вот назва цього клубу, вона так супроводжувала цю гру. І вона після гри, головний тренер «Шахтаря» Павло Фонсека сказав, що йому абсолютно зрозуміло, що його візаві в цьому поєдинку, це Юрій Вернедуб, мріє, щоб опинитися в іншому топ-клубі українському. Давайте послухаємо, що говорив Фонсека. Queremos vencer os jogos que faltam. Ми хотим
одержать победу в тех поединках, которые нам остались до конца сезона. Даже потому, что, как я сказал во флеш-интервью сейчас, я не верю, что «Динамо» проиграет очки «Зари». И как я также говорил, и игроки «Зари» сегодня показали действительно большой профессионализм и серьезность. Мой страх – это больше по тренеру «Зари», что он поддается определенному действию и, к сожалению, никак не может скрыть то свое бешеное желание, как он хочет тренировать команду «Динамо». И не знаю, внимательны ли вы, но я внимателен. Я обращаю внимание на его поведение и заявление, когда он играет с «Шахтером» и когда играет с «Динамо» до и после игры. Я думаю, что это абсолютно ясно, абсолютно для всех. Я думаю, что он даже это уже признал. Это громаднейшее желание тренировать «Динамо». Ну что это было? Это был кусочек инфантилизма. Мне кажется, такие дети, вот они вот в этих своих разборках, вот Фонсека с Вернидубом, вот они себя как дети, вот на тебе там ударил, ты там дурачок, или нет, ты сам дурачок. И вот они друг друга вот это так колят там, тот одного, тот другого. Ну, это выглядит пока смешно, но для меня лично, потому что, ну, это такие, ну, не знаю, кроме улыбки оно ничего не может вызвать. Хотя я думаю, что кроме Фонсеки, наверное, все сейчас тренеры, которые есть в украинской прем'єр-лізі, хотят тренировать «Динамо». Та я думаю, що і половина, що в Європі, так само вони відмовилися потренувати київське «Динамо». Ну, не всі, але много. Ні, половину хоча б. Саш, коректно настільки? Це коректно? Ну, я вважаю, що тренер не должен говорити о тренері так. Вони можуть між собою отак сказати, там, ну, вы все это на телевизор, на экраны все это выводить, чтобы потом это все обсуждали. Для чего? Ну, может быть, Фонсека уже почувствовал, что он чемпион, вот все уже. Вот такая эйфория у него. Ну, просто, що, ну, я не пам'ятаю, що колись в українському футболі бували такі події, чесно. Ну, знаєте, коректність все рівно, якась така солідарність по цеху, правильно ж? Ну, я ніколи не чув, що футболісти на футболістів щось наговорювали. Ну так, безперечно, що в футбольному полі там, під час гри, під час запалу може бути все, що хочеш, правда? Конечно. І сказати можеш, що хочеш, і ну, бігти. В цьому сезоні там багато цікавого між «Шахтером» і «Зарєю», да, произошло. І тому так от, як-то все-таки лічні счети якісь остались, видимо, лічна, наверное, якась, можна сказати, неприязнь між цими мужчинами. Тут матч, який в Запорожжі, наверное, був. Когда... Ну, я його і маю в виду, на самом деле. Ну, але київський «Динамо» так само, ну, з 3-0, 4-4 зробили, і ніхто ж там нічого не розказував, правильно ж? Ну, це забувається, знаєш, це все забувається. Тайсон, я от можу зрозуміти, от ви мені поясніть, ви футбол грали, так, 88-ма хвилина, Тайсон біжить, на, ну, я чесно кажучи, знову ж таки, я не бачив, щоб люди так на 88-й хвилині забивали м'ячі. М'яч геніальний, ми вже про це говорили. От його статистика, до речі, він став героєм цього поєдинку, тому що без Марлоса тільки Тайсон міг грати, по-моєму, таке, ну, таке враження, що він може взяти на себе ту ініціативу. В нього дуже багато успішних дій, бачите, 66% передач. 47-41 точно. Обводок з 16-14 успішних. Його що, взагалі не накривали, чи що? Ну, это очень хороший показатель, особенно в обводках. То есть человек 16 раз пошел в обводку и 14 раз он обыграл. Это значит, он 14 раз создал численное преимущество для своей команды на каком-то участке поля. А мы что, цього не знаем, без? Ми що, за 6 років цього не знаємо, що якщо йому дати простір? Значить, його треба було... Головне, що він це все робить на ходу. Не на місці, а все це робить на ходу і з пробіження вперед. Ми це всі знаємо. Ну, коли чоловік розбігається, і всі про Марлоса знають, да? Тоже ніхто його поймати не може періодично. Ну, то... в этом і є кваліфікація футболіста, коли ти про нього знаєш все, але, тим не менше, він робить опять і опять то же саме, і його ніхто поймати не може. Тобто, це класи кваліфікації. Він найкращий футболіст? Вот на вашу именно думку, в команде «Шахтер». «Шахтер», я считаю, да, один из лидеров. Он, Марлос, Мороз, это один из лидеров. Наверное, все-таки. Ну. В этом сезоне не, Мороз. Ну они одни из лидеров, что Тайсон, что ну, Марлос. Равнозначно, это, да. Они для, да. Равнозначно нужные для нынешнего «Шахтера». Наверное, так. Если они пойдут, мы сильно загубим? Я до чего веду, понимаете? Тобто, «Шахтаря», ну, швидше за все, що йде Фред, тому що його збираються продавати. Бернард вже поїхав, ми вже про нього забули. Ми чуємо, що говорить про Ферейру.
Вони настільки виділяються на нашому рівні? На даний момент, так. Я скажу, що так. І Марлос, і Тайсон, так. Якщо за них предложать хороші гроші, чому ж їх не відпускають? Я думаю, прийдуть другі, як прийшли після Фернандіньо був. Ми вважали, думали, що от Фернандіньо ушов, хто, крім Фернандіньо. Ожил, вырос Фред. Посмотрите, нет, спочатку Тейшера, будем Фред. Ну, в этой позиции. Тейшера все-таки был больше... Всі моменти. И Дуглас, Коста. Громов не забив. Ну, що завадило забити? Та там много чего завадило забито. Тут и подкат Бутка, и, в общем-то, тот мяч, который пролетел к нему, он, по большому счету, пролетать не должен. Если бы он, конечно, брал на замахе, то я думаю, что Громов не играл бы сейчас в Заре. Вот як тут? Вот сейчас. Вот як тут? Як в цьому епізоді? А Ісмаїлі, то, опять же... І будете, як просто забив, як забив Шахтар. Ну так как просто. На тренировке. Почему? Как на тренировке все разыграли под стеночка, пожалуйста, беганец. Да некоторые на тренировках так не забивают, ну, я хочу сказать. Ну просто что так, знаете, так все легко, мы бачимо, що ніякого положення поза грою немає, тому що посмотри же, все же опять сделали, все сделали бразильцы. Уровень исполнительского. Нас марки футболистів чого? Українців я маю на увазі. Есть у нас Игорь, все у нас есть. Ну вот Коваленко, вот украинец. Вот есть украинец. И не говорят, что Витя плохой украинец или плохой футболист. Просто на сегодняшний день его исполнительское мастерство уступает мастерству Тайсона, мастерству Фреда, мастерству Марлоса и мастерству даже левого защитника Исмаили. Я так считаю. Но у него большой потенциал, и он, в принципе... Один із лучших українських футболістів на сьогоднішній день. Петряк, бачимо, що Вернедуб, який, в принципі, мав дуже великі проблеми зі складом, насамперед, це стосується центра оборони. Бачите, тут Юрій, Сілас, якісь пояснення. Безперечно, що Зоря не має такого кадрового потенціалу, я маю на увазі, такої лавки, щоб там замінити одну. Там випадає один футболіст і відразу ж дуже великі проблеми. Але все-таки були моменти. Ну і тут от гол Юрія, ну рука. А где там рука? Я не увидел. Я тоже не увидел. Ану дивіться. Не увидел. Рука там была, он уворачивался от мяча. Но он попал, по-моему, в голову. Ну, я чомусь, мені здалося, що рука. Ану дивимося. Та в голову ему попал. Ну, ану отсюда. Дивимося. По-моему, в голову. Ану тут. Ну, в голову, по-моему. Рука. Ну так, чуть-чуть там... видно, что да, движение. Не, ну может она потом... Да ты их Марадона! А тут отметить атаку на самом деле нужно, потому что в штрафной было 4 человека футболистов Зари. То есть атака была быстрая, и 5 человек были готовы завершать. То есть один стрелял, и 4 готовы были завершать. То есть никакой боязни там уже во втором тайме речи не было. Не, ну а что, програєм? Ну так а что уже бояться, правильно? Тут уже нема сенсу, що 0-1, що 0-3, що 0-5. Нет, это же не говорит о том, что нужно бежать вперед и все. Ну, они бежали вперед именно с... Вот смотрите, какие контратаки они. Посмотри, 2-4, 6 человек. Это уже счет 1-1. Это уже 1-1, 2-4, 6. И, в принципе, по исполнению, то есть по задумке, то, что хотел сделать Кочергин, это было... Так а видай налево, подвидите, он бежит футболист. Да, ну, там, я хочу сказать, там сложнее было отдать влево, чем пробить. Ну, я просто хочу вам сказати, що я от десь стежився за цим, отут показує, що була гра рукою, Будко, ще один момент. Ну, наверное, була, але тут теж, тут... Да, там не було руки. Ну, м'яч так, мені здається, що він був від живота. Там, вже, та, від живота влучив м'яч у руку, можливо. Ну, і гол Тайсон. Да. І гол Тайсон. Ну, я кажу, ну, порушуйте правила. Ну, прежде всего, гол, по-моему, Кочергин там. То, что Саша, ты говорил мне, кто там бежит рядом. Но это, скорее всего, Кочергин, который вышел на замену. Это уже понимаешь тогда, когда ты уже пропустил. А да, так, да, конечно, да. Во время игры. Вот уже вот здесь да, вот ты фали, вот и все. Вот он побежал. Вот он побежал, вступил в контакт. Конечно. Тем более ты знаешь, что Тайсон на скорости, он очень хорош. Очень хорош. Его не остановить. Я просто кажу, я вот подивився статистику, ну, як, ну, 14-16 обводок. Ну, так мали накривати, мали би його зупинити. Проти нього взагалі можна було зіграти персонально і все. Сейчас такого нет персонально. Сейчас вся команда и атакует, вся команда и обороняется. Персонально все. Только Шепелев против Фреда. Что означает, я вот вы мне представляете, зараз же такого нема. Что означает нема? Ну что означает нема? Если это дает результат, то дайте, ну, как то. Я не представляю, как можно против такого футболиста, как Тайсон, сыграть персонально, на самом деле. Это трех лошадей можно загнать, на самом деле. Потому что скорость, конечно, техника...
Да нужно найти такого защитника, который такая же скорость, как у Тайсона. Не уступит скорости. Трех, Саша, да. Потому что он загонит, я же говорю, троих. Потому что очень тяжело просто бегать за одним человеком. Просто выйди и пробеги 12 километров. Ви там зараз розказуєте, ну таке враження, що просто ну не можна щось не можна. Ти спрашуєш, що? Ні, ну просто що, якщо людина робить 14 вводок, значить, ну, зонально проти нього зіграти дуже складно, правильно? Персонально не може. Так давайте не будемо виходити грати проти Тайсона. Складно. Зонально якраз і грає. Чому? Це хороший футболіст. Чому? Чому він робить? Хороший футболіст. Все. Тут же говорит о том, что зонально не подразумевает то, что хорошие обводки закончились голом. Нет, он обыграл, возможно, подстраховали, правильно? Это сухие цифры. Но тем, что он обыгрывает, он создает численное преимущество, может создать численное преимущество на каком-то участке поля. Но это не значит, что он сейчас обыграл и забил гол. Нет, он делает то, что должен делать нападающий, должен делать атакующий футболист. Він же робиться в такі моменти, знаєте, коли це важливо. Та он вообще много всего сделал важного, на самом деле. Еще для металлиста он сумасшедшие голы забивал. И в «Шахтере» он очень много полезного. Ну, да, хороший футболист. Я не скажу, что это Пеле, но для нынешнего чемпионата Украины да. Такой футболист, как Тайсон, как Марлос, это, ну, это звезды. Украса? Да, это украшение. Конечно.